почалася війна. Крик моєї дочки, коли летів літак рашистський на нашу ТЕЦ, я і через 50 років буду пам'ятати. Дуже боліло серце за Ахтирку. Яке у вас було враження, коли ви приїжджали в це місто? Ахтирка мені подобається. Моя дитина спала на ліжку в комбінезоні в 2 години ночі. І тільки в мене виникає бажання написати про Ахтирку, летить літак. Ну, тут 95% розмовляє російською мовою. Треба вже переходити на українську. Мій чоловік 3 місяці шукав лунтика україномовного, навіть не в Ютубі знайшов. Їм було дуже, сказати, гидко знаходитися у своєму місті, де було повно рашистів. Там ненавидять Росію. Теж ненавиджу росіян. Дякую тобі, Боже, що дав мені народитися українцем. Доброго дня! Вітаємо всіх на нашому каналі Покірського молодіжного центру. Доброго дня! Доброго дня! Ми з України. Ми з України, ми з Ахтирки. Сьогодні у нас на черговій зустрічі в нашому коверкінг-центру в рамках інтерв'ю прекрасна гостя, поетеса, письменниця Марина Була. Чи як краще представити? Як ви себе? Поетеса. Поетеса. Поетеса, так. Вітаємо вас. Доброго дня. Дуже рада, що ви мене запросили до себе на зустріч. Приємно буде з вами поспілкуватися і поділитися з телеглядачами своїми емоціями. Супер, шикарно. В принципі, ми можемо потихеньку починати. У нас є, як завжди, серія питань до наших гостей. Найперше, мабуть, питання, яке буде, просто коротко розкажіть про себе. Хто ви, звідки, якусь, можливо, цікавинку, якусь історію про себе? Ну, народилася я у мальовничому селі Кельчинки Білопільського району Сумської області, що за 16 кілометрів від міста Білопілля. Там пройшло моє дитинство, там прийшли мої шкільні роки. Ну і в Кельчинківській школі вперше я почала писати вірші, це приблизно з 5 класу. Раніше мені подобалися завжди зі шкільних років уроки спочатку української мови та літературного читання, потім вже української мови та літератури. Мій дідусь, мамин тато, писав вірші, і мій тато також писав вірші в молоді свої роки. Тому мені завжди було цікаво, як це в них так прекрасно виходить, і чому б я не можу спробувати. Саме написати сама. Цікаво було декламувати вірші, які ми вчили на пам'ять за програмою. І одного разу, коли я приїхала в гості до своїх бабусі та дідуся в Білопілля, мені ж все-таки захотілося написати свій перший такий віршик. Років було 9, здається, можливо, навіть 10, я вже не пам'ятаю. Мама мені підказала повиписувати рими із дитячих поезій, а потім просто вже попідбирати потрібні фрази. Ну, були в мене поезії по 4, по 5, по 4, по 8 рядочки, ну, такі маленькі. А потім вже, коли в 5 класі почалися літературні конкурси, на шкільному рівні, тому мене активно почали залучати. Приймала я також участь у конкурсі Петра Яцика з 5 по 8 клас, в конкурсі Шевченка в 9 класі, ну і активно писала свої поезії як для широкого кола, ну так і, як говорить філологи, у стіл. В Путивському педагогічному коледжі від партії «Молоді регіони» в мене є похвальний лист. Ми там участвували в конкурсі на патріотичну тематику, але це було вже давно, я, чесно говорячи, не пам'ятаю. А потім, після завершення коледжу, в мене почалася педагогічна діяльність, так як я закінчила початкове навчання організатора
роботи з дитячими та шкільними об'єднаннями. Тому потім, після завершення коледжу в 15-му році, я 3 роки працювала за спеціальністю, у мене був перший, другий клас. І паралельно ж я вступила до Глухівського національного педагогічного університету за спеціальністю українська філологія. Був закінчений бакалавр у 17-му році та магістратура у 18-му році. Поки було навчання заочної форми в Глухівському університеті, плюс моя улюблена робота філолога в Харкові, так як в 18-му році я вже переїхала до Харкова, до свого нареченого потім чоловіка, то зразу в мене була ціль все-таки стати вчителем української мови та літератури, тому що, як я говорила всім своїм вчителям, мені цікаві всі предмети, але найбільше я люблю українську мову і літературу, і незалежно ні на що, я все одно буду філологом, я все одно стану філологом завдяки моїм педагогам, завдяки моїм батькам, завдяки моїм усілля, можна так сказати, я досягла своєї мети, зараз я філолог. І завжди я хотіла писати книги. Тобто, взагалі, в принципі, ваша професія – це більше як пристрасть, так? Це пристрасть. Угу. Це велика любов. Це пристрасть. Я дуже люблю Ліну Костенко. Я її обожнюю, вона мій кумир. А бачили з нею вживу? Ні, вживу не бачилась, але я знаю дуже гарну її біографію. І от з усіх поетів, письменників, ну я дуже її обожнюю. Я люблю Тараса Шевченка, але Ліну Костенко я обожнюю, можна сказати навіть так. І тоді ж вже я перестала писати вірші, тому що робота в великому місті, в Харкові. Плюс паралельно мені ще залишалося довчитися в магістратурі півроку до грудня місяця, плюс навчання, захист магістерської роботи, це все дуже вплинуло, мені було просто не до поезії. А потім було весілля, народилася дитина, і отак от стабільно також було не до поезії. Але ось перед війною я все-таки вирішила прийняти участь в альманахах. Це альманах «Осінні барви і веселих свят» видавництва Хмельницького. Там були колективні поезії, не тільки мої, але там були інші автори. Тому вирішила так от спробувати себе вже більш серйозно. І в моїй сім'ї, мої батьки, мій чоловік, батьки мого чоловіка вже наставляли мене на те, що треба займатися цим серйозно. Якщо в мене є мета, якщо в мене є талант, то треба це все розвивати. А не писати завжди у стіл. І тим паче не палити, як це робив Гоголь. Тому такого плану. Були видані ці альманахи, прочитані поезії. І вже вперше, коли я виставила ці фотографії із книги до себе в Фейсбук на сторінку, я розуміла, що моїм читачам, моїм друзям це подобається. Хотілося прийняти участь ще в одному альманасі. Це було 14 лютого, бачите, 22-го року, до Дня закоханих. Треба було писати поезію, але була написана трішки інша поезія. Я хочу жити, як колись. Тому що вже тоді всі розуміли, що почнеться війна. І тоді я вже написала свою першу поезію, але я навіть не думала, в мене не було в моїх думках такого, що колись в мене буде збірка цих поезій. Тобто вона була поки що одна. Почалася війна. Звісно, муза кричала про те, що треба писати. Дуже боліло серце за Ахтирку, боліло серце за Харків, боліло серце за всю Україну, за своїх рідних, які знаходяться поруч, за своїх рідних, які воюють, захищають нашу державу. Взагалі, мені стали рідними всі люди України. Тому, поки ми переживали бомбардування в Ахтирці, над головою літали літаки поруч. Тобто ви на початку війни ви вже були в Ахтирці? Я в Ахтирку, ми переїхали, я забула сказати цей епізод свого життя в 21-му році. 2021 року влітку. Це працювати чи? Ні, це батьківщина мого чоловіка, і коли ми жили в Харкові, то в нас була перспектива переїхати до Ахтирки. Тому що можливості залишатися в Харкові не було, і плюс, ми вирішили так от повернутися на батьківщину до чоловіка. Тому я була вже в Ахтирці майже рік.
А до цього ви були в Охтирці? А до цього ми жили в Харкові. Ні, взагалі перед цим? Ні. Ніколи? Ну, я приїжджала, ну як, поки ми, як ми познайомилися з моїм чоловіком, ну, поки що він був моїм нареченим, я приїжджала знайомитися з його батьками, потім ми ще декілька раз приїжджали, ну, просто в гості до батьків, до його тітки. Яке у вас було враження, коли ви приїжджали в це місто? Прекрасне місто, чудові краєвиди, щирі люди. Ну, мені подобається це місто. Я взагалі була, ну, в багатьох містах, але я вам скажу, що по щирості, по емоційності, по естетизму Охтирка мені подобається. Я живу тут майже 2 роки. Охтирка мені дуже подобається. І я не маю надії, я точно знаю, що після війни ми станемо ще кращими. Нас, наше місто буде процвітати, тому що 48 тисяч населення, вибачте, але це дуже гарна така цифра, щоб мати потім шикарні, класні перспективи. Але нашим політикам треба допомагати. Допомагати таким, як ми з вами, молодіжним центрам, діткам, які розвиваються в школі. Якщо ми будемо від малого до пенсійного віку всі за своє місто, то наше місто буде процвітати. Буде процвітати на рівні з таким містом, як Харків, Київ. Я дуже цього хочу. Ну, ми так само дуже сподіваємося, що наша робота і такі люди, як ви, хто приїжджає в Охтирку, хто бачить тут лише краще і вкладається сюди, і старається щось зробити для того, щоб місто розквітло, скажімо так. Маленька цеглинка в великій будівлі. Супер. Розквітне вся Україна. Вона буде європейською, незалежно, як оточує. Тому, коли в великому місті є своє житло, є перспектива постійної роботи, то можна ще якось жити. А як у нас було сйомне жильо. Тобто, робота, ну, я зараз поки що не звільнялася, поки що я числюсь в школі, але це просто, щоб у мене вийшла декретна відпустка, щоб був стаж. Але, скоріше за все, от дитині скоро буде 3 роки, буду звільнятися з школи. І плани працювати тут, в Охтирці? Були плани працювати, але з вересня місяця ще минулого року обходили школи, поки ще вакансій немає. Але я надіюся продовжувати свою от таку поетичну кар'єру. Поки ще нічого говорити не буду, але плани у нас вже з моєю сім'єю є. Тому як все буде вже гарно, так як ми плануємо, то всі все дізнаються. Якщо повернутися на початок лютого, то ви сказали, от почалась війна, почались бомбардування, і у вас виникло бажання писати. Тобто. І от як далі це розвивалося? Виникало бажання. Моя дитина спала на ліжку в комбінезоні в 2 години ночі, і тільки в мене виникає бажання написати про Охтирку, але тільки так. Ми в підвал. Я так була 3, може 4. Потім нерви не витримали. І після дуже гарного бомбардування 8 березня, яке я, мабуть, ніколи в житті не забуду, це для мене вже не свято, з 22-го року. Після цього ми вирішили поїхати до своїх родичів в Полтаву. Там трішки прийшли в себе, можна так сказати. І потім вже я активно почала виливати на папір все, що в мене накипіло. Що накипіло моєї музи за цей період. Перша поезія «Я хочу жити як колись». Далі «Пекло на виживання». Це перший день війни. Далі «Непереможна Охтирка», бо в мене ця поезія як виходила зі мною майже місяць, поки ми були в Охтирці. Далі про Харків, ну і все, а там, як, все тому подібне. Як дійшло до того, що от, з моменту, коли ви писали в стіл, ну, під час війни, щоб зробити це збіркою, якось поставити на такі рейки вже більш професійні, щоб видати збірку? Спочатку я не хотіла видавати цю збірку, взагалі просто писала вірші. Але коли вже цифра кількості поезій була більше 10, то мої рідні мені говорили, що треба видавати збірку. Треба ділитися із своїми емоціями, із читачами, з усією Україною, тому що війна, той геноцид, який зараз
у нас в Україні, це біль всієї України, і кожен справжній українець, він переживає цю, оцей біль з усіма іншими. Де він не знаходився? Чи в тихенькому селі, яке, слава Богу, не чіпає, чи мирне небо, чи в тому ж самому Харкові, який бомбили з першого дня, чи в тому самому Херсоні, чи в тій же самій Ахтирці. Якщо зараз в Ахтирці, слава Богу, спокійно, ми цьому дуже раді, але я не можу спокійно дивитися на небо, тому що я бачу, що в нас воно спокійне, а в когось там пекло. А як взагалі сам цей процес відбувається, якщо людина хоче видати збірку? Просто, наприклад, як людина не обізнана, взагалі не розуміє, як цей процес відбувається. Дивіться, в мене було вже більше 10 поезій. Ми вирішили видавати збірку, писати активно-активно, а у мене от, яка була, не то, що ціля, крик моєї душі. От я прочитала новини про Харків, подзвонила своїм колегам, і зразу у мене, от буквально в ту ж ніч, вірш «Розмова з Харковом». Його вже багато хто чув, це така потужна поезія, викликає сльози, емоції. Після розмови з моїм дядю, який воює зараз в Донецькій області, у мене вилився вірш «Очі солдата». Теракт Кременчук, поезія. Походила по Ахтирці, по магазинам, подивилася на руїни, поезія. Бомбардування Білопілля, моє рідне місто, поезія. Подивилася на свою дитину, яка просто боїться шелесту вітру, у мене знову поезія. Тобто ви розумієте, так? От емоція і зразу поезія. Потім уже, коли ми нарахували дуже багато віршів в серпні місяці, було прийнято рішення видавати збірку. Звісно, мені з професійної точки зору дуже допомагали в цьому мої викладачі з університету. І в плані настанов професійних, як це краще зробити, і в плані того, як краще видати, пошук видавництва. От хотілося б в Західній Україні надрукуватися, дуже подобався моїй викладарці Привалов Світлані Павлівні Львів, моїй родині він подобався, тому ми от вирішили у Львові видати цю збірку. Спочатку хотіли просто її видати, так як «Крик душі», але потім у мене була така мрія допомогти в ЗСУ, допомогти теробороні, всім захисникам і захисницям, які зараз воюють за наш мир і за нашу незалежність. Тому збірку я видала з перспективою, щоб дохід скидати на допомогу нашим захисникам і захисницям. Тому дану збірочку я зараз продаю по 200 гривень. Прибуток уже два рази скидався на Збройні Сили України. Перший раз це було 22-го, здається, жовтня було скинуто на пташки. Там Сергій Притула так назвав. Другий раз це ось було нещодавно, буквально за день до мого інтерв'ю в бібліотеці. Я не пам'ятаю, але це були броньована техніка, броньовані машини. І я назбирала кошти продажем активним книги. І говорю, давайте скинемо зараз, тому що щось у мене таке враження, що завтра цього збору вже не буде. Люди дуже активно починають. І тут ми скидаємо, півгодини проходить, і Сергій Притула закриває цей збір. Супутник за 3 дні купляється, то, мабуть, спартанці так само. Я дуже переживала, що я не встигну. От в п'ятницю у мене була передостання презентація, і я дуже переживала, що я не встигну скинути кошти. Але все нормально, скинули, тому люди допомагають, люди купують мою збірку. І знаєте, коли купують твої знайомі, твої друзі, це приємно, це дуже приємно тобі, що тебе підтримують і підтримують Збройні Сили України, що переживають за Україну, плачуть, такого плану. Але коли це роблять незнайомі люди, такі як ахтарчани, я в Ахтирці майже 2 роки, але активність самого міста, тобто мені телефонує, пише людина, я хочу купити вашу збірку. Перша моя читачка, покупець-читачка, це була Алла Каша, жінка. Вона купила в мене збірку для своєї дочки. Коли її передавала в місті Ахтирка, то я в неї запитала, ви купуєте мою збірку, тому що я збираю кошти на Збройні Сили України? Вона
Ну, можна навіть сказати 50 на 50. Я прочитала про вас, дізналася, тому хочу і далі продовжувати слідкувати за вашою творчістю. Бажаю вам інших збірок уже про нашу перемогу, про кохання, про різні ліричні теми. Тому я вже бачу, що люди не просто купують мою збірку, тому що ціль – збір на Збройні Сили України, а й тому, що є велика повага, можливо, навіть у когось любов до мене. А як взагалі відбувається продаж? Це якісь є точки, чи люди самі дзвонять? Ну, розумієте, мене ніхто не знає. Мене знають тільки мої рідні, друзі, знайомі, колеги. В Охтирці я взагалі людина нова. Тому було прийнято рішення не пересилати книги по магазинам, тому що це відбулося рік, два, три, п'ять. Зараз ці книги знаходяться в мене. Білопілля, Білопільський район. Вони купують через моїх батьків. Кожна книга, я переслала для своєї мами декілька екземплярів для продажу. Кожна книга підписана від автора з повагою та вірою в перемогу. Тобто, от мої батьки, мама, тато продають ці книги в Білопіллі, Білопільському районі, звідки я. Охтирчани, хто бажає, телефонують мені або пишуть в месенджерах. Ми потім, наприклад, можемо зустрітися або в центрі, або біля якогось магазину, тобто в місті. Я просто передаю їм цю книгу. Тобто весь зв'язок через мене. А звідки вони дізнаються? Є якась ідея, як донести до людей? Ну, що спочатку перший такий крок – це я створила групу «Авторська поезія Марини Булах» у Фейсбуці. А другий крок був, коли вже в мене на руках була книга, я її забрала на Новій Пошті. Я записала домашнє відео вдома про цю збірку, скільки вона коштує, де її можна купити, кому вона присвячена, яка ціль її продажу. І розкидала це відео по фейсбукових групах Ахтирських, Білопільських, Харківських і так далі. Люди дізнавалися в основному через групи. Також мене активно запрошують у шкільні педагогічні колективи, директори шкіл. Я також презентую в охтирських школах свою збірку. І хто бажає, купує її для своєї кафедри, особисто для себе, для бібліотеки, для школи. Тобто, ну, тут немає якихось рамок. Тобто, людина... Ну, зараз, тобто, інтернет вирішує. Так, да, інтернет зараз вирішує все, тому от перший крок – група, далі моє відео, плюс активні презентації по охтирських школах. Ну і тому подібне. А взагалі були якісь труднощі при тому, щоб здати збірку в тираж? Тобто в самих студіях, які друкують книжки, чи є якісь вимоги до людини, яка приносить свої поезії, хоче надрукувати? Справа в тому, що видавництва, от я б дзвонила 5 або 7 видавництв, але більше всього мені сподобалося видавництво у Львові, де я друкувалася. Тому там мені от всі поголовно говорили те, що дуже всі люблять авторів, які тільки починають видаватися, перспективних авторів. От якщо є перша збірка, людина на цьому не зупиниться, це буде далі, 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 і це, ну, нові обличчя в Україні. Тому якихось таких рамок взагалі не було. Я зателефонувала головному редактору цього видавництва. Ми домовилися про ціну, про друк, про кількість екземплярів. Потім вони робили цю ж обкладинку книги. Обкладинка книги – це тобто дизайн? Да, ну, дизайн. Дизайн книги – це їхня обкладинка. Ось тут у нас Україна на карті світу. Але з вами вони узгоджують таку, так? Так, так. Вони узгоджували зі мною обкладинка. Ось у нас воїн на другій палітурці. Вони узгоджували це зі мною, присилали мені в пошту. Потім складався договір зі мною, з видавництвом. І протягом 14 днів друкувалася книга. Вони працювали над кожною сторінкою, вичитували, перечитували інформацію, додавали ілюстрації до віршів. Тобто, ну, робилася робота з їхньої точки зору. З моєї точки зору тільки був скинутий документ із моїми поезіями і назвою книги. І зобов'язань ніяких немає перед видавництвом, які потрібно дотримуватись? Зобов'язання були до видачі книги не друкувати саме цілу збірку в інших джерелах, це газети, журнали і так далі. Ну і більше таких зобов'язань особливих не було. Після того, як мені передали книгу, все, договір вже недійсний був.
Мені так сказали. Наприклад, якщо до вас звернеться якийсь молодий письменник або письменниця, то ви порадили звертатися саме в це видавництво? Ну, мені сподобалося саме і відношення до мене, відношення до моєї творчості, їхня оперативність. Тобто, я, якщо, наприклад, у мене будуть запитувати, чи можна друкуватися в тому видавництві, в якому друкувалася я, то я не просто скажу, що можна. Я в перспективі хочу надрукувати ще одну книгу, може навіть не одну, і, мабуть, я видавництво змінювати не буду. У мене навіть людина, яка мені допомагала, я не пам'ятаю, чи це просто редактор, чи це був владелець цього видавництва. Але в мене є в друзях, ми активно спілкуємося, тобто все нормально, все подобається. Взагалі, на вашу думку, як зараз от писемництво в Україні, яку переживає сторінку, чи це зараз механізм, який успішно діє, чи, наприклад, та ланка, яку потрібно ще підіймати? Тобто вся структура, от коли молодий, наприклад, письменник чи молодий видає свій вірш або поезію і намагається, звичайно, що посилати це все в маси. Тобто самий цей організм, як люди сприймають, чи легко розповсюдити, на якому рівні в нашій країні зараз це все знаходиться? Я вам скажу так. Якщо людина любить літературу, філолог, гуманітарій, то яка б у нас комп'ютеризація не була, але людина піде в бібліотеку, візьме книгу і буде її читати. Або ж продивлятися ті самі відео в Ютубі із цими поезіями і прозою. Якщо людина математик або, наприклад, не любить більше спорт і немає ніякого бажання читати книги, то в будь-яку епоху це не зміниться. Тому, я думаю, це залежить все-таки не від перспектив самої України, самого світу, комп'ютеризації і так далі. Це залежить від самих людей. Ну, я маю на увазі, ну, не конкретне, наприклад, видання чи на паперовому, чи на електроносіях, а саме актуальність, чи зараз люди хочуть читати, чи є в них таке бажання. І в порівнянні з, наприклад, 10-річною давністю, змінилось це бажання, чи таке ж саме? Я думаю, що змінилося, тому що в мене був досвід викладання предметів української мови та літератури в Харківській 58-й школі. І от я порівнювала, в мене були дітки 5-7 класу, 8-го, в 9-му була просто індивідуальні заняття. То так, як читали раніше ми, і так, як читають зараз діти, ну, це різні речі. Тобто зараз більше бажаючих дітей читати? Я думаю, от покоління моє, покоління мого брата, 3 роки різниці, покоління старше, я думаю, вони активніше читають, ніж це покоління, яке от зараз трішки менше нас. От моя дочка, ми її виховуємо без гаджетів, наприклад, їй майже 3 роки, максимум подивитися телевізор. Якщо якесь відео садочку скидають нам, ну, ми зараз на дистанційному знаходимося, то ми також це через комп'ютер скидаємо на телевізор, вона дивиться. Щоб дати їй телефон, наприклад, коли немає світла, є мультик, ми вмикаємо, у нас зразу отак от перевертається телефон, кладеться на стіл і вона слухає. Тобто ми, ну, не те, щоб взагалі не дозволяємо їй гаджети, просто бережемо її зір, бережемо її розвиток. Більше книги, більше різноманітні розвиваючі завдання. Можливо, це з-за того, що бабуся, дідусь педагоги, мама педагог, тато, поки захищав кандидатську дисертацію, також 2 роки пропрацював у Харківському університеті радіоелектроніки. Можливо, це з-за цього. Але я, наприклад, конкретно покоління дітей, яких навчала, ще з початкових класів, починаючи 1-2 клас і от філологія, прибиваю любов до літератури, але це все залежить навіть не від педагогів, навіть не від соціуму, це все залежить в основному від батьків та від рідних людей. От буде прибиття любов до літератури, значить людина читатиме. Якщо ж ні, то цього не буде, але дуже якби печально. Ну, зараз читають не так, як раніше. Хоча зараз немає світла, можливо, люди вмикають. Повернуться, да, до літератури. Немає світла, ну чим зайнятися, коли немає світла, коли розряджений телефон? От, починають читати романи, можливо, діткам. А ви взагалі спілкуєтесь з якимись українськими видавцями?
Чесно говорячи, ні, а це єдиний. Ну, а тримаєте руку на пульсі, хто є, хто пише, чи якось абстрагуєтеся? Ну, цим? Зараз от у мене була в Ахтирці зустріч із спілкою «Сокіл», можливо, ви знаєте. Там мене познайомили із багатьма письменниками та поетами Ахтирщини. Ну, Юрій Іванович Воропай – це мій родич по лінії чоловіка. Мого кума, тато, мого чоловіка, троюрідного брата. Тому я його і раніше знала, що він патріот, українець і пише дуже гарні поезії. Завжди хотілося от наслідувати його. Так, а всі інші, от, ну, філологи мої, наприклад, з університету, ну, з такими, з ким я зараз от спілкуюся, вони в основному більше на мовознавстві, на літературознавстві, вони не займаються поезією або прозою такою. Тому от зараз буду підтримувати зв'язок із тими поетами, письменниками Ахтирки для початку. Ну, а потім час покаже. Головне, щоб ми пережили війну і все було добре. А далі ми вже будемо знати, що нам робити. Ви знаєте, якраз за всі ці розмови про поезію, згадую, у нас я закінчував Кириківську школу першу. І там в кабінеті української мови та літератури такий був великий постер над дошкою, де всі писали, угу. І були написані слова, які я до сих пір згадую, западали тоді в душу. Написано було: «Дякую тобі, Боже, що дав мені народитися українцем». Я не пам'ятаю, хто це написав, але ці слова і зараз от лунають все рівно в голові. І порівнюючи, наприклад, сучасну поезію і ту поезію, яка була раніше, в принципі, всі вірші, вони ж, якби, я так розумію, з вашого досвіду створюються під впливом емоцій. Так. Вони створюються під впливом емоцій. І найголовніше, от зараз мої колеги з 58-ї Харківської школи, філологи з моєї кафедри, вони часто виставляють пости в себе на сторінках того ж самого Рильського, Олександра Олеся, Ліни Костенко, які були написані хто зна коли. Це було декілька поколінь тому назад, але якщо їх прочитати зараз, то таке враження, що просто люди закривали очі і дивилися в майбутнє. Ну і от, наприклад, зараз менше люди і діти читають. Можливо, це через те, що ну, декілька поколінь вже люди не переживали таких якихось стресів, скажімо так. А зараз у нас в країні такий тяжкий період і, можливо, люди знову почнуть читати. Можливо, я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що і світла немає, хоч наші енергетики роблять все для того, щоб у нас були комфортні умови, але ж в людини в руках не все, і вона не може перестрибнути через голову і зробити на 200% те, що може на 100%. Тому їм дуже велика вдячність, але все одно є аварійні відключення, немає електрики. Коли немає електрики, я думаю, читають під пледом із чаєм, наприклад, в термосі завареним, да, або в кого газ, то звичайним. Я думаю, що все-таки читають. От перед тим, як ми безпосередньо прийдемо до вашої творчості віршів, хотілося б узнати, крім тих поетів, які ви назвали, що вам ближче було до душі, ну, із тих української творчості, і який більше стиль там, можливо, от те, що до чого ваша душа лежить, і чи є якийсь еталон, на кого ви рівнялись, от крім Ліни Костенко, де черпали натхнення в плані того, що, от, наприклад, я прочитав вірш і думаю, блін, от я б хотів би так само передавати свої думки, от як передає ця людина. Тобто є така взагалі штука поетів? Взагалі є, але стабільності немає. Тобто я читала дуже багато літератури в школі, літератури, коли в нас було літературознавство, ну і професійні такі предмети у Глухівському національному педагогічному університеті. Просто було дуже багато наплив, і деякі твори вже, чесно говорячи, позабувалися. Але я пам'ятаю пана Самирного, його емоції. Я пам'ятаю Нечія Левицького. Я пам'ятаю Карпенка Карого, дуже мені подобався. Такі от у нього були сімейні такі. Через призму комедії. Так. Дуже от до сих пір я пам'ятаю
Бовіська і дешева сім'я. Зараз навіть уже вийшов фільм «Спіймати Кайдаша», ми його передивлялися вдома. От ця повість, от дійсно, от вона заклалася мені в душу. Тому я думаю, що в основному, якщо це буде в мене ще крім поезії і проза, це буде сімейна тематика. А ви ж могли, наприклад, спостерігати, що саме в повісті «Кайдашева сім'я» її було написано таким чином, щоб дати цензурі можливість його надрукувати? Тобто, наскільки я пам'ятаю, я десь читав, там було написано, що тільки українець може зрозуміти повністю всю глибину цієї повісті через те, що, наприклад, цензура на неї дивилася як на якихось українців, які вічно сваряться, у яких постійно якісь проблеми, не дадуть собі раду, в сім'ї розбрат і так далі. А саме по собі там глибина закладена взаємодії людей в сім'ї. От, тобто, українці на свою поезію можуть дивитися не так, як всі інші. Так, не так, тому що це наша душа. І нашу душу, крім нас, ну, я думаю, не зрозуміє ніхто. Чому я так говорю? Тому що зараз дуже багато моїх знайомих, родичів вимушено поїхали за кордон. Коли їхали туди, то мені навіть говорили такі фрази: якщо ми поїдемо, то ми більше не повернемося. Різні люди таке говорили, і колеги, і знайомі, і родичі. Декілька днів після того, як вони туди приїхали, ми хочемо додому, ми хочемо в Україну. Україна найкраща, Україна наймилозвучніша, в Україні саме найкраще. Тому я думаю, що крім нас, дійсно, ніхто цього не зрозуміє. Я перечитувала цю повість вперше. Це був перший курс коледжу, так як я після 9 класів вступила. І зараз я передивлялася фільм, уже будучи заміжньою жінкою з дитиною, маючи досвід філології, маючи диплом філолога. Я вам скажу, що це зовсім різні перегляди, коли я була 16-літньою дівчинкою і коли мені зараз уже 27 з великим досвідом. Я бачу там і традиції, звичаї, емоційність українська оця, ментальність. Я бачу там дуже багато говірок різних. От, наприклад, ці говірки можуть зрозуміти, ну, або філологи, або лише ті люди, які знаходяться саме в даному населеному пункті. От мене запитують, що там то значить, що то значить. Це все говірка. Це все говірки, які нам розповідали. І їх дуже багато. Тому так свариться, але таке ж буває в кожного в сім'ї, я думаю. І чи змінилось відношення до персонажів з часом? Наприклад, коли на першому курсі це читалось, і потім, коли вже через час, то інакший персонаж має... Це ж так само стосується абсолютно всього, наприклад. Абсолютно всього. Наприклад, от раніше, мої батьки жили в Совєтському Союзі, де, як говорять, в Радянському Союзі, да? І мені в основному подавали мультфільми, фільми російськомовні. Ну, таке було у нас, от Росія з Україною дружили раніше, і от у нас були спільні фільми. Я їх дивилася в 10 років, і я їх переглядала перед війною. Ну, це зовсім різні перегляди. Там були емоції, там мені було всіх шкода, а коли я передивляюся ці фільми тоді, до війни, зараз уже ні, мене стабільність, що російськомовного я нічого не пишу і не дивлюся, то зараз я дивлюся на кожного актора з точки зору емоцій, з точки зору ситуації, яка склалася саме з даною людиною. Ставлю себе на його місце, тобто вже більше як літературознавство тут почалося. Тому це різне. Мені говорили, що ти от дивишся той самий фільм або читаєш ту саму поезію в 10-15 років, і коли це буде в 30-40, це будуть різні емоції. Чесно говорячи, я не вірила цьому. Ну, як це так може бути, так? Була маленькою дівчинкою. Але зараз я розумію, що дійсно ми стаємо мудрішими, стаємо кращими. В нас у житті складається дуже багато ситуацій, епізодів, над якими треба задуматись, які треба пам'ятати. І тому от такі от різні перспективи і різне відношення. Ви особисто свої вірші до якого стилю, якщо брати як літературознавство, відносите?
Це побутово, ну, тобто побутово, є ліричне. В основному це були вірші про кохання, чесно говорю. У мене є. Ну, це, але це не в цій збірці, так? Не в цій збірці. Розумієте, раніше, ну, мій дідусь писав російськомовні вірші. І якось так, ну, і в мене склалося, що більше був лексичний запас у мене російськомовний, бо передивлялися, ну, я вже говорила, да, робила акцент. Фільми, мультики, те саме Простоквашино, всі радянські, вони ж переводилися на російською мовою. Тому я писала раніше російськомовні вірші. Як чисто для душі, в мене лежить блокнот 90 штук віршів, присвячені моєму нареченому чоловіку, але всі вони російськомовні. Тому він так у мене лежить красиво з 17 по 20 рік до війни, рукописно написаний, ну, і лежить. Друкувати його я, мабуть, не буду. Чи можна перевести на українську? Якщо це вірші для чоловіка, то вони, скоріш за все, більш інтимні, і, можливо, їх не треба друкувати. Я думаю, що, по-перше, я хотіла б надрукувати хоч, ну, один екземпляр цієї збірки. Так, я не люблю такого, щоб, наприклад, коли я пишу для своїх рідних людей, щоб це було на широкий загал, наприклад. Але я думаю, перевести. Якщо ви зараз були філологом, ви ж розумієте, що не так-то просто перевести із однієї мови передати, на іншу. Щоб суть передати. І перевести можна. Можна перевести текст, можна перевести так, щоб воно було все, ну, контекстуально, нормально, по стилю, по змісту. Але от емоції все одно в перекладі не передаси. Можливо, ви бачили фільм «За двома зайцями» в оригіналі, в українському? Ні, чесно говорячи, не бачила. Ну, все одно, я розумію, що переклад – це вже не те. Ну, нічого, закінчиться війна, буде написана ще не одна збірка для мого чоловіка, я думаю, і для моєї дочки. Це вже почалося, тому, я думаю, буде дуже багато україномовних віршів. Чесно говорячи, я не можу зараз читати російськомовні вірші. От якраз… психологічно я не можу цього робити. Я згадую все, весь той геноцид, який зараз у нас проходить, коли я просто от беру і читаю російськомовні вірші. У мене раніше було багато російськомовних пісень в моєму репертуарі, коли я займалась вокалом. Вчора ми з дитиною гралися на вулиці, як сніжок, все гарно, сіли на гойдалку. Я думаю, щоб тобі, моє сонечко, поспівати. Так от пройшлася. Нічого майже не згадала, тому що на російськомовне, треба вже переходити на українську. А от якраз щодо мовного питання, чому я, до речі, згадав і за двома зайцями, угу. Це ж в оригіналі цей фільм був знятий на українській мові з київським акцентом, я його дивився особисто, дуже класно, навіть рекомендую, так як це наш фільм. Mm-hmm. Він чисто український, там і українська мова, все потужно, класно зроблено. Притом там, здається, на не чистій українській мові, а на розмовній. Так, розмовний жанр, розмовні, так, я ж кажу, типу Кадзяревський. Так. І ви, так як маєте досвід проживання в Харкові, ні для кого не секрет, що в Харкові, саме в місті, саме якщо ми розмовляємо, ми говоримо про місто, то там люди говорять навіть не російським, а харківським акцентом. Так. Всі, хто почує, або хто коли-небудь був в Харкові, 100% почує. У мене навіть декілька таких слів було на харківських, і мама завжди на мене якби трішки кричала, і говорю, ма, ну я ж прожила в Харкові 3 роки, ну ви розумієте, я жила в Путивлі, я жила в Глухові, і от Путивлі, Харків – це такі російськомовні. Не буду не говорити того, що, наприклад, коли я виходила з метро, приїжджала з роботи додому, мені треба було йти 20 хвилин. Я завжди телефонувала мамі. Мамі або бабусі своїй. І от я йду і розмовляю, ну, своїм акцентом, нашою області мовою. І поруч приходять харків'яни. Цитата. «Это не наша. Это либо Запад, либо Сумская область. Это не наша». Угу. Такого плану. Одного разу була ситуація, коли ми вже перед переїздом в Охтирку були в АТБ, і мій чоловік попросив, щоб йому дали пакетик. Потім, коли він вже сказав, дайте, пожалуйста, пакет, сказали, що вони не дочули. Тому таке було. Хоча була і позитивна ситуація, коли я приїжджала в районний відділ освіти на підвищення кваліфікації моїх колег,
хто ті, хто саме захищався, проводили уроки. Я вам скажу, що в них така українська мова в харків'ян, що я запитала, а ви звідки, моїх колег-філологів? Вони, ми ж живемо і народилися в Харкові. Я кажу, так, а як? Я ж тут живу, ну тут 95% розмовляє російською мовою. Навіть якщо це вчителі, то на уроках українська, все, дзвінок продзвонив, це російська, ну... Це так звикли люди, так, до цього. Ні. Нас так виховували так наших батьків, наші дідусі і бабусі. І наші батьки так виховували нас, і ми так будемо виховувати своїх дітей. Тому відсотків, я думаю, 5 перейшло на українську. Але зараз, коли я не покинула Харків, я його дуже люблю як місто, обожнюю, дуже переживаю 9 поезій. Саме присвячений всій збірці Харкову, то я бачу, є і група «Харків – це Україна», «Харків – живий». Тобто вже перейменовуються всі магазини не тому, що це потрібно, а тому, що люди самі цього хочуть. Тобто ситуація, можна сказати, змінюється, ситуація змінюється, просто боляче від того, що потрібно, щоб почалася війна. Такою ціною, ну але... Да, потрібно, щоб почалася. І це не тільки Харкова стосується, це стосується всіх міст України. І не тільки міст. А взагалі... Потрібно, щоб почалася війна, щоб дійсно зрозуміти, хто ми. Це стосується навіть мене особисто. Я дивилась, мені показували фільми совєтські, да? Російськомовні, і мультики. От я і писала такі вірші. Ну, це ж, але ж це пропаганда, яка нав'язувалась дуже довго. Так. І така ціль 30 була. Років по тому треба було зробити так. А от з точки зору філології як науки, суржик – це діалект, від якого потрібно позбавитись? Чи це Ні. культурне надбання, яке навпаки відрізняє нас від інших країн? Чи більше в нас таких діалектів, тим ширша і дає глибизну нашій мові? Розумієте, поки я ще була звичайною дівчинкою, потім студенткою в Потивському педагогічному коледжі, для мене це також було шоком. Ну, як це так, люди не спілкуються чистою українською мовою і так далі. А коли я вступила до університету, і в нас вже почалися предмети, пари, викладачі нам розповідали про діалектику, про мовознавство в різних регіонах, я розумію, що це культура, це етнічність, і це неможливо забрати ніде. Ми можемо спілкуватися українсько-діловим, офіційно-діловим стилем, стилем публіцистичним на людях, але вдома, щоб ці всі традиції зберегти, я думаю, що все-таки діалектика повинна бути. Тому що, наприклад, коли в мене була практика на другому курсі по діалектиці, я конкретно досліджувала мову свого дідуся. Там були стандартні запитання, які нам давав викладач. І це було, наскільки я вам скажу, цікаво, що навіть я цього не знала. От в кожному місті, в кожному селі, навіть ті самі фрукти називають по-різному. В мене моя найкраща подружка Маша Ладан, ми з нею познайомилися, як вступили до Глуховського університету, навчалися в одній групі 3,5 роки якраз. То ми жили на одній квартирі. І коли вона розмовляла зі своєю мамою по телефону для мене і ще одної нашої одногрупниці, Анастасії, яка була з Дніпра, з Дніпропетровської області. Це був шок, це було так швидко. Мама, піди та на базар дрібоньки бараболі купити. Це я вам так медленно говорю. Да? Для нас це був шок. І от скільки всього цікавого ми дізнавалися. І зараз уже, будучи філологом, це все пройшовши, вивчивши, я розумію, що це повинно залишатися. А звідки взагалі пішла тоді така тенденція, що кажуть, суржик – це зло, яке потрібно взагалі, щоб він зник і всі спілкувалися чистою українською, хоча от якщо взяти Англію, вони навпаки цінять свої діалекти в кожній різній точці Англії, це рахується як якесь культурне надбання. Я думаю, що контекст і ціль цього суржику – це все-таки російська мова. А тобто, що це я думаю, це стосується Сумської області, Харківської області, Донецької області, що от не було суржику, який наставляє нас до російської мови. Ну, але ж є суржик, наприклад, і в Київській області, Черкаській, яка теж не схожа на інші регіони, в яких розмовляють, в них є власні слова, які... Я думаю, що суржик треба просто перероблювати на діалектику. Якщо це буде діалектика, то
Так. А суржик? Ну, ми так звикли. Нас так виховали. Ну, будемо, значить, перевиховуватися. Вік живе, вік учись, як говорили, вже не пам'ятаю, хто говорив. Але будемо будемо перевиховуватися. Але нове покоління вже можна, не можна сказати, що його можна перевиховати, але можна дати йому базу, і вони самі відчують, що це слідне, що це українське, вони самі почнуть вже зараз говорити. Зараз я скажу вам приклад своєї сім'ї. Мої дочці зараз майже 3 роки, в січні буде 3. У нас немає російськомовних мультиків. У нас немає російськомовних пісень. Мій чоловік 3 місяці шукав лунтика україномовного, навіть не в Ютубі знайшов. Єдиний мультик, який їй дуже подобається, це «Троє з Простоквашино». Ну, дуже вона любить Матроскіна, не можемо ми їй пояснити, що не треба як-то його дивитися, але вона вже починає з 1,5 року активно розмовляти. І деякі слова вона з того самого лунтика, з тої самої Левиної Варти, з того самого, що там у нас ще є Маші, ми Машу також перевели, Маша та Ведмідь, вона повторює. І я бачу, що вона повторює фрази цього самого Матроскіна. Тому, коли це починається, ми говоримо: «Віка, що це в нас?» Вона зразу переходить на українську. От тому ми конкретно, у нас немає цілі такої. У нас є ціль україномовність повністю. Це і колискові, це і різноманітні книги з казками, це і розмовляти вдома чисто українською мовою. Тобто конкретно для нашої дитини, от ми поставили собі таку ціль. У нас було таке дитинство, ми не хочемо такого дитинства своїй дитині. Ну, тобто, щоб у неї був суржик. От вона розуміє, що таке війна, вона її пережила, і вона її буде пам'ятати дуже довго. Тому у нас чиста українська мова, во всіх сенсах цього слова. А от хотілося б трошки повернутися до такої болючої теми саме війни, окупації наших територій. Як ви сказали, можливо, як ви вважаєте, спілкуючись з людьми в Охтирці, з Харкова, навіть якщо взяти, до прикладу, недавно деокуповане місто Херсон, показують відеоролики, наприклад, в Ютубі, в тому самому, що там люди розмовляють на українській мові. Ніколи не було такого, наприклад, що в Херсоні там всі з російщини, всі проросійщини і так далі. Як ви взагалі думаєте, як там люди прожили? Чи змінилася в них думка, якщо хтось там був за руський мир і так далі? Як люди, так само порівнюючи з людьми з Харкова і з Охтирки, можливо, які у вас думки на цю тему? Харків ми вже з вами якби обговорили, да, на цю тему, на тему мови. І зараз усе змінюється, я думаю, змінюється на краще. І навіть мої колеги починають розмовляти чисто українською мовою, і в них це дуже гарно виходить. Колеги не філологи, це колеги фізики, колеги фізичної культури, ну, педагоги мої, вони переходять на українську мову, і це чудово, це прекрасно. Я думаю, люди також змінилися, тому що я слідкую за Харковом, незалежно від того, що ми там не проживаємо, але я в цьому місті прожила 3 роки. І там я вперше стала філологом, там весілля, там кохання, там народження дитини, тобто дуже багато спогадів. Я люблю це місто, і моє серце, це не передати, як воно краялось, коли я розумію, що нас побомбили місяць, Охтирку, а от у них таке було, так як Харківська область була окупована, то у них таке було майже 5 років. То я розумію, що це... Що це за страждання, і в моїх поезіях лише біль. А зараз, от коли дивишся, задаються питання в відеороликах, то я бачу, що люди переходять на українську мову. Навіть було інтерв'ю однієї жінки, вона говорила, що ми за те, щоб не було російської мови в школах, ми за те, щоб була лише українська мова. Я зараз перевчаюся, але я говорю російською, тому що не хотілося б якось, якихось недочути, щоб почули мене люди. Але я перевчаюся, ми наймаємо репетиторів, тому я думаю, з містом Харків тут буде все добре, все так, як треба. Харків – це Україна, і завжди це місто – перша столиця. Тому я думаю, що в Харкові все буде в цьому плані добре. Щодо Охтирки,
Ну, 99% розмовляю українською мовою. Тут всі проукраїнські. Ну, я не зустрічала російськомовних людей в Ахтирці. Те, що були коректировщики на початку війни, те, що були зрадники, ну, я думаю, в житті вони отримають своє. Ну, але зрадники є скрізь, на жаль. Да. Ну, ви ж мене зараз конкретно запитуєте за Харків, за Ахтирку і за Херсон. Щодо Херсонської області, Херсон ніколи не був проросійським. В мене в Херсонській області з 2008 року живе брат зі своєю сім'єю, мій троюрідний брат Віктор. Він служив в президентському полку. Раніше він жив в Криму. І це наскільки проукраїнська людина, мій брат, що мені здавалося, що в мене не було такої любові до України, як у нього. Вони створили навіть, я думаю, групу в Вайбері «Крим – це Україна». В нього зараз болить серце за Крим. Ще із 2014 року болить серце за всю Україну. І ви знаєте, коли почалися вже активні наступи від наших ЗСУ в Нову Каховку, вони звідти саме, в них дочка дуже маленька, нещодавно народилася, буквально як почалася війна у березні місяці, вони поїхали до Варшави. Але місяць по тому вони знайшли прапор наш український, сфотографувалися з ним і прислали нам фото. Вони хочуть повернутися навіть до Херсона, якщо в Каховці буде не все так гладко, як хотілося б. Але вони хочуть повернутися в Україну, вони хочуть приїхати до нас в гості, в Ахтирку, в Суми, в Білопілля, там, де знаходяться зараз мої батьки. Тому вони дуже проукраїнські. І сказати про те, щоб Херсон російськомовний... Ну, на диво, до речі... Я не скажу, які були протести, що це було на початку війни, коли була окупація. Я пам'ятаю, що одна з перших людей, кому я подзвонила, це якраз був мій брат Вітя. Я подзвонила тоді, коли почалася війна, до своєї мами, до своєї бабусі. Зразу, і буквально третя людина, кому я подзвонила, це був мій брат. В нього були емоції просто, він говорить, ну ми живі, слава Богу, як то кажуть, заспокойся. Я чув пару вистрілів, я бачу, що вже висить рашистський прапор. Їм було дуже, сказати, гидко знаходитися у своєму місті, де було повно рашистів. Зараз, як говорила мені його дружина Наталія, що мені все одно, буде вода, не буде води, чи буде газ, чи буде опалення, освітлення, у якому стані буде мідів, нічого, ми все відбудуємо, все буде добре. Але я хочу, щоб там не було рашні. Просто, тому що її там скільки, що це не передати. І коли, знаєте, я дивилася відео, як херсонців зустрічали ЗСУ, коли вони лізли в машини, коли вони плакали, коли навіть одна жінка із плітки діставала прапор України, де вона його сховала. Вибачте мене за таку фразу, але Херсон – це не Крим. Далі я коментувати не буду. Дякуємо за... Ну, до речі, ще хотів додати, на диво, Білопілля, яке знаходиться біля російського кордону, не є російськомовним містом. Там ні, розмовляють українською. Я вам з діалектом своїм, але... Я прожила в Білопільському районі, в Білопіллі 22 роки, там ненавидять Росію. Хоча з гори, там Білопілля, де стояла раніше фортеця, я не пам'ятаю, як там називається це місто, але там за Білопіллям одразу починається яр, то видно з того пагорба російський кордон уже. Моєї мами подруга, колега живе в селі Білопільського району. Вона виходить до себе на городи через кущі, буквально вже Росія знаходиться. Але я вам скажу, це 100% як жителька Білопільського району, як жителька Білопілля. 22 роки я там прожила, поки не переїхала до Харкова. Білопілля ненавидить рашистів. Да, були такі, що коригувальники навіть знаходили. Мені мама коли сказала, що знаходили в Білопіллі коригувальників на початку війни, причому це молодюсінькі, навіть 18 не було. Це був для мене шок, так же, як і шок з нашим коригувальником в церкві батюшкою. Ну, такі є візді, розумієте, що візді вони такі є, в усіх містах, в усіх населених пунктах, хоч 1%, коли їх буде. Я думаю, що якщо б таких зрадників не було, то в нас би і війна зараз простіше почалась. Може, взагалі цієї війни не було.
якщо б не було проросійських. Але що маємо, те маємо. Зараз нам головне вистояти. Тому Білопілля ненавидить Росію. Ну, я думаю, я можу сказати, що я з Білопілля. А так ми з вами ще... Ні, ну я про те, що теж ненавиджу росіян. Та всі зараз ненавидять росіян. Тоді, можливо, ближче прийдемо до поезії. І стосовно цієї збірки, от якщо б... Уявіть, для людини, яка перший раз вас бачить, а перший раз бачить цю збірку, яка не знає, що там і що в ній написано, то от для такої людини міні-презентація буквально на хвилину, щоб от як ви охарактеризуєте дану збірку та що людині очікувати, коли вона її прочитає. Та, можливо, зацікавити її купити та відкрити, почитати. Дана збірка – це крик моєї душі, це крик всієї України. Тут описаний весь біль, всі бомбардування, весь той жах, який був пережитий нами із лютого місяця по серпень місяць. Чому я не говорю далі? Так, ми переживаємо до сих пір війна, але в дану збірку остання поезія, яка входить, це з Днем Незалежності України, ми так вирішили з видавництвом. Тут є поезії і загальні, про наші емоції, наші почуття. Тут є поезії про бомбардовану Ахтирку, Білопілля, Харків, Азовсталь, Маріуполь, Херсон. Тут є низка поезій, які присвячені діткам війни, які присвячені вбитим дітям, першому, останньому дзвонику, що забрала війна. Тобто, знаєте, в мене зараз такий індивідуальний крик душі, що от коли сталася трагедія, впала ракета в Кременчук, зразу в мене поезія. Я щось, якийсь епізод почитала, тому що новини дивишся постійно, читаєш, знаєш, слухаєш, і от зразу у мене йдуть вірші на цю тематику. Тому біль, страх, переживання, надія на перемогу. Читачі, які вже переглянули цю збірку, прочитали, одна мені подзвонила, говорить, ти знаєш, я перечитала її за 2 години, у мене такий шок, як? Все нормально, ну у вас емоції. Ну я ж то розумію, що на кожній сторінці там написано, це неможливо перечитати за 2 години, ну, будучи спокійним весь час. Вона говорить, я плакала постійно. Я не плакала лише, коли в тебе була поезія «Доброго привіт, ми з України», там такі позитивні, пара у мене таких є, але я плакала постійно, тому... А людина, яка купить у мене цю збірку, перше, що її чекає, це емоційність. Спогади всього, що було, всього, що зараз є. Це війна. Ми не повинні забувати про це. І навіть коли вона закінчиться, крик моєї дочки, коли летів літак рашистський на нашу ТЕЦ, я і через 50 років буду пам'ятати. Тому людина, яка розуміє, що не те, що в державі війна, а що зараз всередині, в серці, в душі війна. Вона зрозуміє, про що ця збірка. Я думаю, кожен справжній українець її зрозуміє. Давайте трошки, може, познайомимо наших глядачів і, в принципі, людей з вашою творчістю. Попросимо вас зачитати декілька віршів. Так, я не проти. «Єдине свято перемога», «ЗСУ вперед до перемоги», «Охтирка живе, але не ожила», і так, «З Днем Незалежності України». Дуже гарний вибір. Мені подобається. Ну, давайте почнемо з першого вірша. Як він там називається? «Єдине свято перемога». «Єдине свято перемога». Я вам скажу, цей вірш був написаний в ніч перед Великоднем. Був дощ, і я розуміла, що ніяких свят нам не потрібно. Ми хочемо лише перемоги, а було бомбардування. Так, ну підкажіть мені, будь ласочка, сторіночку. 44. У мене поезії об'ємні, тому їх багато. Я на пам'ять їх всіх не знаю. Але контекст, якщо контекст перед очима, то все добре. Єдине свято – перемога. Так, 22 квітня був написаний ця поезія, якраз перед Великоднем. Не хочу свят. Україна в вогні, щодня криваві сльози. Так тяжко на душі мені, що до сих пір ті морози. Їх лютий нам приніс, а з ним війна
і зупинилась мить життя, її таку болючу і страшну, і стало домом дітям укриття. Тоді мені й усім нам буде свято, як перемога прийде до всіх нас. Нам, правда, треба небагато, лиш би у нас палаючий вогонь не згас. Не можна веселитись, коли з кожним кроком випробування посилає нам життя. Так, буде ця війна усім уроком, запам'ятай її навіть мале дитя. Я буду плакати, і радість не покине, як рідних, що воюють, поруч вже побачу. А зараз лиш молитва в серці моїм лине, дивлюсь на їхні фото і постійно плачу. Вони на захисті всієї України, насамперед й мене оберігають. Як охоронці кожної родини, вони ціну цим святам точно знають. Які тепер нас будуть святкування? І чи настане знову Новий рік? Це вічні наші запитання, поки на батьківщині кат лихий. Дай Боже всім нам перемоги і знов зустрітися разом, перетнути зла усі дороги, зібратися за одним столом. Бо Україна завжди об'єднання, ми сильні, все здолати зможем. Ще трішки треба потерпіти нам страждання, і всі ми з миром переможем. Поки ж ніяких святкувань. Я хочу, щоб усі живі лишились, а після цих усіх страждань водою миру щастя вмились. Якось так. Прекрасний, дуже глибокий вірш відчувається. Щодня я дивлюсь на фото своїх рідних та взагалі всіх захисників, бо вони стали для нас рідними. Мені без різниці, за кого молитися, чи це мій брат, чи це мій дядя, чи це їхні побратими, чи це взагалі хтось, хто захищає Україну. Вони зараз там для того, щоб ми жили в спокої. Тому слава всім ЗСУ, теробороні, всім захисникам і захисницям і вічна пам'ять усім, хто назавжди стали для нас героями. Дуже дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Я думаю, наші глядачі зацікавляться вашою книжкою і куплять її тим самим, що з продажу кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Тому ми бажаємо вам успіху. Дуже вам дякуємо, пані Марино, що ви до нас завітали. Дуже вам дякуємо за інтерв'ю, за таку відверту розмову. І дуже дякуємо за книжечку, яку ви нам подарували в нашому молодіжному центру. Так, хотілося б підписати вам якось. До речі, що мені запам'ятовується, ну і це плюс цієї збірки, в першу чергу, що вона написана хронометражем. Тобто іде від, ну, можна дивитись, наприклад. Так, там на кожному вірші стоять дати. Але, ну, не просто так, що стоять дати. Ця книжка написана як історія від 12.02 до 24.08. Тобто вона йде як всі події, які відбувались в нашій країні. Так. Такою лінією можна подивитись, почитати як історію України. Тобто що відбувалось в даний період часу, коли цей вірш був написаний. І це відразу запам'ятовується і асоціюється з цією збіркою. Ну, це моя така думка, як пересічного користувача поезії. Так, я також так думаю, що дійсно написано хронологічно. Знаєте, у мене в збірці в цій дуже багато поезій про Харків, 9 із 53. Але я знаю, що в наступній збірці аналогічно Харкову буде Херсон. Зараз майже щодень у мене от Херсон почали звільнювати Херсонську область. Це місто мені і ця область також рідна, тому що звідти мій брат, його сім'я. Тому я маю надію Херсон, Маріуполь, Донецьк, Крим. Сподіваюся, що у вас буде багато віршів про Крим. Наступного року, можливо, на початку року. Чим скоріше, тим краще. Я дуже маю надію, що я зустрінуся з патріотами в Криму, які дійсно люблять Україну, дійсно за перемогу. Вони мені багато чого будуть розповідати. І, можливо, навіть збірка буде про Крим. Я ще не можу цього сказати. Взагалі, хотілося б написати збірку про окуповані території, які були в окупації. Можливо, це буде прозова книга, я ще не думала над цим, але зупинятися на досягнутому я точно не буду. Підтримка ЗСУ потрібна постійно. Наші молитви, навіть фінансово ми підтримуємо їм хоч трішечки, хоч на
пару відсотків, ну, буде краще. Ну, ми точно бажаємо вам успіху, бажаємо натхнення творчого, не покидати цю справу та видавати як можна більше книжок, та щоб вони були актуальні та цікаві людям, для яких ви це пишете. Тобто це таке моє особисте побажання. Дякую вам. Бажаю вам прочитати дану збірку, але говорю зразу не за один день, тому що біль майже півроку. Це пекельна біль. Я завжди виставляла ці поезії вночі, і мені от телефонують, говорять, ти виставиш ночі, ми потім всю ніч не спимо, тому що читаємо це все. Але ми обов'язково прочитаємо. Дуже вам дякуємо. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Можливо, щось таке для фіналу, для глядачів, як епілог всього завершення розмови. Якесь побажання, або, можливо, хочеться щось сказати, що не сказали на протязі цієї передачі. Я хочу зараз сказати, по-перше, спасибі всім захисникам і захисницям нашій ненці Україні за те, що вона своїми крильми нас оберігає. І ми йдемо активно вперед до перемоги. Це по-перше. Вічна пам'ять усім, кого зараз немає з нами. Це і захисники, захисниці, це і мирне населення, це невинно вбиті діти, які вже дивляться на нас із хмаринок і бажають нам всього найкращого в подальшому. Ще я хотіла б сказати велике спасибі тим людям, які мене підтримують в моєму житті і видачі цієї збірки. По-перше, це мої батьки, яких я дуже люблю, надіюсь на скорішу перемогу, і ми зустрінемося. Це моїх два крила, які постійно зі мною, хоч ми давно вже бачились. Це мій чоловік і моя дочка, які щосекунди мене підтримують, люблять, і завжди мої кроки вперед, це їм як насолода, як раді. Це батьки мого чоловіка, тітка мого чоловіка. Це мій брат Віктор із своєю сім'єю. Я вже говорила, що він з Херсонської області, місто Нова Каховка. Це мій брат, який зараз воює, Сергій. Він, ну, не буду уточнювати, де, але дуже сильно переживаю за нього. Мій дядя, який також з 2014 року знаходиться в Донецькій області, і зараз він потерпає кроваве жахіття, яке нам навіть і не снилося. Дай Бог, щоб цього й не було. Це люди із Білопілля, які дуже мене люблять, поважають. Це сім'я Хацьків, Білоусів, Євтушенків. Це моя подруга з Білопілля, Вікторія Шевальова, в честь неї названа моя дочка. Це моя найкраща подружка Марія Ладан. І всі мої філологи, підтримка моя, Чухліб Надія Іванівна, Привалова Світлана Павлівна, Каліш Валентина Антонівна, всі мої філологи, які мене підтримують, і викладачі, і мої колеги. Колеги з 58-ї школи – це Вальбо Олена Анатоліївна, Сергієнка Світлана Петрівна. Справжні харків'яни, справжні українці, справжні націоналісти. Тому я всім бажаю скорішої перемоги, щоб дійсно Новий рік був поштовхом до нового життя в Україні. А Російській Федерації я бажаю того, що вони заслужили. Щоб той геноцид, який зараз в нас в Україні, повернувся потім до них. Щоб вони страждали всі свої покоління життя. За усіх, кого зараз немає вже поруч з нами. І за страждання усіх нас, які були пережиті і ніколи не забудуться. Справедливість, вона буде на першому місці. Колись вона все одно наступить. Будемо мати надію, що ми переможемо, а ми обов'язково переможемо. І Крим повернеться додому. Крим буде вдома. Я розумію, що найбільше, мабуть, битва все-таки буде за Крим із усіх областей. А можливо, буде така ситуація в Харківській області та в Херсонській, ми ж не знаємо. Дай Бог, що була така ситуація, що не просто втекли і все. Але я бажаю всім перемоги, слава Україні, тому все буде Україна, дякую вам. Читачам, шанувальникам, будь ласка,
Заходьте на мою профільну сторінку Марина Булах. Заходьте на мою сторінку у Фейсбуці, на мою групу, вибачте, в Фейсбуці «Авторська поезія Марини Булах». Можете зі мною зв'язуватися. Книги для продажу в мене ще залишилися. Маю надію 6 грудня відправити ще один збір коштів якраз на День Збройних Сил України. Тому, будь ласка, і дякую всім, хто мене підтримує, хто купує мою збірку. Знайомим, друзям, колегам. І також моїм незнайомим раніше людям, які вже зараз стали моїми активними читачами. Дуже дякую за підтримку Білопільському НВК номер 4. Дуже гарно мене підтримували в першому зборі, купили мою збірочку. І дуже дякую ахтарчанам. Це зараз моя найбільша підтримка в тому, щоб придбати дану збірку. Спілкуємося, знайомимося і маємо надію, що будемо сильними і незалежними. Конкретно за Ахтирку, я вже говорила і ще раз повторюся, ми будемо прекрасним містом, європейським, квітучим, незалежним. Але для цього нам всім треба об'єднатися. Якщо ми від малого до старшого покоління об'єднаємося, конкретно в нашому місті та й всій Україні, буде все добре. А всі, хто за Росію, всі наші зрадники, ну, можливо, валізку візьміть, поїдьте туди. Не треба нам просто таких в Україні. Я розумію, що після війни почнеться українізація повна, і їм просто не буде тут місця. Дуже дякуємо за таке побажання. Що ж, друзі, підписуйтесь на наш канал Ахтирського молодіжного центру. Ми всім рекомендуємо придбати дану збірку поезії від пані Марини і підтримати ЗСУ. І також підтримати наших молодих поетес, культурних діячів, так як пані Марина працює і трудиться для всіх нас. Тому всім вам, також нашим глядачам, всім дякуємо. І мирного неба! Все буде Україна! Дякую. Дякую.